В ефірі новини міста про головні події четверга, 26 листопада. Розкажу вам я, Карина Нестер, на жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Вітаємо! У сесійній залі нові обличчя. Депутатський корпус Хмельницької міської ради 8-го скликання сьогодні провів першу сесію. Засідання розпочалося із вручення посвідчень та привітань. Подробиці розповість Ірина Аріон. Схвильовані і усміхнені. Після 5 років плідної роботи депутатський корпус Хмельницької міської ради складає повноваження. Кожному з міських обранців 7-го скликання Олександр Семчишин вручив фотоальбоми та подяки. Ми з вами насправді всі разом працювали якісно, працювали як одна нормальна команда. Змогли поставити інтереси спільні вище своїх. Віктор Паламарчук – депутат 6-го і 7-го скликань. Вдалося зробити так серед депутатів, що не було ніякої ні коаліції, ні опозиції. Всі дружньо приймали всі рішення. Я задоволений. На згадку про співпрацю – спільна світлина. Трохи є такий щемливий сум. Так, не наче, а такі випускний. Навіть ми отримали альбоми. Я є депутатом обласної ради, тому будемо працювати надалі. Від прощання з попередньою каденцією до нового 8-го скликання. 6 новообраних депутатів відмовилися від мандатів. В остаточному списку їх 42. 26 депутатів від команди Семчишина. Європейська солідарність, Слуга народу, партії «За майбутнє» і «Батьківщина» отримали по 4 депутатських мандата. Усі 40 присутніх депутатів отримали посвідчення та нагрудні знаки. Василь Новачок – депутат вперше. Переконаний, що, як і в минулому скликанні, команда Семчишина буде нараховувати 42 депутата. І так само буде зручно і комфортно працювати. Міський голова склав присягу на Конституції та Біблії. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Сьогодні розпочинається нова сторінка в історії міста Хмельницького, в історії Хмельницької області і в історії України. Очільнику міста вручили посвідчення і нагрудний знак, а після урочистого встановлення у сесійній залі прапора міста і символ влади – булаву. Громаду міста, депутатів і міського голову на нові звершення благословила Духовна рада міста Хмельницького. Нехай Боже благословення буде за всіма вами, шановна наша хмельницька громада. Організаційні рішення одностайно приймають усі 40 депутатів. Перше – про звільнення з посади секретаря Михайла Кривака, у якого закінчився строк дії повноважень. Усі ці 42 отримали великий кредит довіри і мають пахати, не покладаючи рук, щоб не розчарувати тих людей, які за них голосували. Тому що галочкою в бюлетені, маленькою галочкою в бюлетені, на якому витрачаємо там 2-3 хвилини, ми насправді обираємо своє майбутнє на 5 років. Я впевнений, що хмельничани обрали собі достойне майбутнє. Наступного тижня депутати обиратимуть нового секретаря та заступників міського голови. В середині грудня міські обранці візьмуться за бюджет міста 2021. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Хмельницький – одне із 18 міст-учасників проєкту «Міський громадський транспорт України-2». Він спрямований на оновлення міського транспорту та закупівлю винятково електробусів, сучасних трамваїв та тролейбусів. На це Європейський інвестиційний банк виділяє 200 мільйонів євро. Остаточний перелік міст-переможців буде сформовано після ратифікації фінансової угоди з банком. Сьогоднішня політика, пропозиція Міністерства інфраструктури, то, що тролейбуси можуть замінити, в принципі, весь громадський транспорт в місті. І ми подалися на 60 тролейбусів для міста під кредит Європейського інвестиційного банку. 10 з них ми плануємо закупити на автономному ході. Тут дуже, я би сказав, чудові умови кредитування. Це є кредит на 20 років з канікулами, відстрочкою 5 років і всього під 2% річних. Тобто таких умов в Україні ще ніколи нікому не пропонували.
До 1500 тестувань на COVID-19 можуть щодня проводити фахівці Хмельницького обласного лабораторного центру. За словами виконуючого обов'язки генерального директора установи Миколи Габрикевича, нині у лабораторії працюють 24 особи. Їхній робочий день розпочинається з 8 ранку і продовжується інколи до 9 вечора. Установа працює без вихідних. Лабораторія досить оснащена вже. Маємо 3 амплифікатора, 2 автоматичні станції. Сьогодні ще одну автоматичну станцію будуть встановлювати. На наступному тижні ще амплифікатори придбаємо. Так що, може, зможемо ще потужність лабораторії підсилити. Наразі у лабораторному центрі відновили платні послуги. Дослідження проводять усім бажаючим, хто сюди звернеться. Наразі без попереднього запису. Вартість проведення тесту складає 836 гривень. Всім бажаючим з 9 годин до 4, а можна пізніше, якщо по дзвінку, такі дослідження ми проводимо. Результати досліджень сьогодні затримки немає. Якщо матеріал на дослідження привезений до 16 годин, то результат практично може бути до вечора, але сам документ, звичайно, буде виданий на другий день переважно. Міська дитяча лікарня бореться за гроші бюджету участі. У відділення для передчасно народжених дітей медики мріють купити новий інкубатор та опромінювач, а також реанімаційний стіл, інфузійний насос та пульсоксиметр. Щоб ці проєкти були реалізовані у наступному році, вже зараз потрібна підтримка хмельничан. Проголосувати можна до 30 листопада. Як це зробити, розкаже Вікторія Паламар. Міська дитяча лікарня – педіатричне відділення для передчасно народжених дітей. Саме тут упродовж 3 десятків років виходжують крихітних поспішайок з усієї Хмельницької області. Це маленькі особливі діти, несформовані органи і системи, нестабільність функцій дихання, кровотворення та інших. Тобто багато своїх особливих таких нюансів. 530 грамів – саме такою була вага найменшого пацієнта відділення. Немовля народилося на 25-му тижні вагітності мами, розповідає Ірина Мандебура. Дитину успішно вилікували, і нині вона ходить у садок. Для поспішайок головне – почуватися, як в утробі матері. Щоб їм було там тепло, комфортно, затишно, темно. Оце ті, скажімо так, вимоги, які ми пред'являємо до нашої апаратури по догляду за нашими дітками. Створити умови, наближені до внутрішньоутробних, стежити за станом, а також забезпечити подачу поживних речовин та ліків таким крихітним дітям медики можуть з допомогою сучасного обладнання. Воно у відділенні, розрахованому на 25 ліжок, є, але його замало і воно з часом виходить із ладу. Тому лікарі вирішили податися на бюджет участі одразу з двома проєктами. Перший під номером 21 має назву «Врятуй мене», другий – «Зігрій мене» під номером 49. «Врятуй мене» передбачає закупівлю реанімаційного столику, інфузомату і пульсоксиметра для забезпечення цілодобового моніторингу, спостережень за функціями дітей, для цілодобової інфузійної терапії. Другий проект «Зігрій мене» теж важливий дуже. Він передбачає закупівлю інкубатора для максимального створення умов, наближених до внутрішньоутробних, і опромінювач для обігріву. За рік у цьому відділенні виходжують близько 300 немовлят. Зіткнутися з цією проблемою може кожна сім'я, каже неонатолог і авторка одного з проєктів Олена Гарбар. Адже кожна 10-та дитина народжується передчасно, тому закликає хмельничан підтримати проєкти. Це можна зробити до 30 листопада на сайті «Громадський проєкт. Місто Хмельницький». Нас важливо підтримати і підтримати наших маленьких діток для того, щоб ми перемогли разом і дали діткам нашим шанс на швидше одужання і шанс на життя. Якщо містяни підтримають ідеї медиків, обновки дитяча лікарня матиме уже наступного року. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста. Більше півсотні дітей відвідують гурток робототехніки, який працює на базі Палацу творчості. Його двері для учнів міських шкіл відкрились майже 2 місяці тому. Студію оснастили сучасними ноутбуками, 3D-принтером та комплектуючим обладнанням для роботів. Нещодавно там з'явився й лазерний різак. Як виглядає процес навчання – дивіться далі у сюжеті. 10-річна Вікторія Дермограй відвідує гурток робототехніки, який відкрився на базі Палацу творчості дітей та юнацтва 2 місяці тому. Розповідає, сюди прийшла навчатися, бо у майбутньому планує стати програмістом. Пробувала підключати світодіод, резистор не на комп'ютері, а в реальності. Мені не важко, мені подобається.
Вікторія – єдина дівчинка у групі, каже, атмосфера тут дружня, та й хлопці допомагають їй у навчанні. В Олексія така ж мрія, як і у Вікторії, навчатися на програміста. Вивчаємо, як правильно записати коди, як розкладати ми будемо далі складати роботів. Складати більше деталі подобається. Та щоб скласти робота, треба опанувати основи програмування. Цьому школярів навчають двоє керівників гуртка – Сергій Слободян та Сергій Горяченко. Ми почали, звісно, з азів, з нуля, почали з електроніки. Ми займатися електронікою від самого простенького, від самих простеньких батарейок, моторчиків самих простеньких, і вже зараз дійшли до програмування Arduino. Перший урок розпочався з техніки безпеки, розповідає Сергій Слободян, бо в кабінеті знаходиться багато електротехніки та дротів. Нещодавно тут з'явився і лазерний різак. На ньому виготовлятимуть необхідні деталі. Пиляти лобзиком якось воно вже, це минуле сторіччя, да? Тому в нас є лазерний різак. І ми на цьому лазерному різаку з фанери будемо вирізати деталі своїх цих машин, маніпуляторів, і з них будемо складати. Наразі уроки робототехніки для 6 груп віком від 8 до 15 років відбуваються двічі на тиждень, по 2 години кожен. Гурток відвідує понад півсотні хлопців та дівчат. Згадуємо, що робили на минулий раз, закріплення, нова тема, теоретична якась щось пояснює, і практично вони працюють. Їм це цікаво, тобто вони це не роблять з-під палки. У нас взагалі не лишилося тих, хто робить з-під палки, тобто тих, хто ходять, їм цікаво. Студія робототехніки складається з двох суміжних кімнат. У одній розміщено 11 робочих місць з сучасними ноутбуками, 3D-принтер, а також комплектуючі набори для 15 роботів. В іншій – для дітей розташована відпочинкова зона з телевізором. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста. Хмельницький боксер, вихованець ДЮСШ номер 2 «Авангард» Денис Салабай став бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді. Хлопець виборів титул днями у Чорногорії. Ці змагання від весни стали першими закордонними для наших спортсменів. Денис вирушив на старти у складі збірної команди України. Остання до слова на чемпіонаті посіла друге командне місце. Своїми враженнями від виступу Денис та його тренер поділилися із моєю колегою Тетяною Самсонюк. До своєї мети стати медалістом чемпіонату Європи він йшов 9 років. Для хмельницького боксера Дениса Салабая ця першість стала дебютною, втім не першою закордонною. У 2018-му хлопець був бронзовим на Всесвітній гімназіаді у Марокко. У Чорногорії, де проходив чемпіонат Європи, серед молоді спортсмен боксував із двома суперниками. У чвертьфінальному двобої зустрівся із литовцем, у півфіналі – зі спортсменом із Росії. Важче, звісно, з литовцем було, тому що він нижче ростом, весь час йшов, атакував, тому поєдинок був в такому високому темпі, це було набагато складніше. Приємні відчуття, довго до цього йшов, перший чемпіонат Європи і ще гордість за те, що бої були складні, переміг, радість. Денис боксував у ваговій категорії 81 кілограм. Тренер спортсмена Андрій Чумаков каже, посилено готувалися до першості як просто неба на стадіоні, так і у боксерській залі. Ми привезли бронзову нагороду, яка могла бути, скажімо так, чи сріблою, чи золотою нагородою, якщо б більш-менш було нормальне суддівство на цьому чемпіонаті. А так ми взагалі задоволені виступом Дениса. Він в першому двобої переміг призера чемпіонату Європи з Литви і в другому двобої не програв росіянину, але судді вирішили інакше, дали перемогу російському боксеру. Підготовка до цих змагань велася, скажімо так, планово. Загалом у чемпіонаті Європи з боксу взяли участь трохи більше 170 спортсменів 2002-2003 років народження. З України вирушило 10 хлопців та стільки ж дівчат. Загалом набоксували на 15 медалей різного гатунку. Така кількість нагород дозволила нашій збірній у командному заліку стати другою. Спочатку задекларували участь на цьому чемпіонаті 28 країн, в ітогі залишилося 21 країна, які приймали участь в цьому чемпіонаті. Наступні старти для Дениса Салабая – це чемпіонат світу, який відбудеться через півроку. Відтак спортсмен для себе ставить нову мету – здобути медаль і цієї першості. Тетяна Самсонюк, Ірина Митюк. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.